У Дніпрі стартують перші в Україні курси кар'єрних радників у рамках пілотного проєкту «Дніпро Кар'єр Хаб». Містяни зможуть отримати безкоштовні індивідуальні консультації, взяти участь у майстер-класах, тренінгах та інших активностях для старту і розвитку власної кар'єри. Тут, пояснюють організатори, допоможуть визначитися, наприклад, із майбутньою професією для школярів або перекваліфікуватися чи знайти першу роботу. У рамках хабу навчатися будуть і самі кар'єрні радники. Після 3 місяців працюватимуть на громадських засадах, надаючи можливість скористатися їхніми послугами всім бажаючим. На базі хабу також будуть проходити різноманітні виставки, різноманітні спілкування із людьми, які вже розвиваються в нових професіях, які володіють цими професіями, для того, щоб і в молодого покоління, і в людей, які хочуть змінити свою професію, була така можливість побачити якусь іншу сферу. Ми надаємо різні теми. І одна з, наприклад, тем – це співпраця з різними категоріями населення. Тобто, якщо приходить школяр або школярка, або якщо приходить людина елегантного віку, це абсолютно різні моменти. І наше завдання – навчити так кар'єрного консультанта, щоб він розумів, які інструменти застосувати саме до цієї дитини або до цієї дитини. Натомість у Дніпропетровській області офіційно зареєстровано більше 22 тисяч безробітних. 80% – це люди із вищою освітою. Наразі в обласному центрі зайнятості понад 7 тисяч вакансій. В порівнянні з іншими областями – це доволі непоганий показник. З тих 7,5 тисяч вакансій, про які я говорила, з них майже 60% – це вакансії робітничих професій. Це дійсно водії тролейбуса, це контролери, касири, це продавці, верстатники. Там, до речі, пропонується дуже висока зарплата, вони постійно потрібні, але їх дуже важко знайти. У нас постійно є вакансії лікарів, медсестер, вчителів.